Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нові скульптури різних форм та забарвлень. Сьогодні ми покажемо вам скульптуру тільки-но з печі. І принесла до нашої студії чудова меченя, скульпторка Надія Отряжа. Дуже раді бачити вас у нашій студії, Надія. Я знаю, що ви завжди працюєте, не покладаючи рук, постійно. Зранку до ночі у вас такий безперервний процес. Вже наліпили безліч скульптур за цей час. І дуже хотілося б познайомити наших глядачів якраз з тим, що вийшло вже зараз, тільки-но з печі. Ага. Презентація сьогодні буде, можна так сказати? Ну, так, можна. Доброго дня. Добрий всім, шановна ведуча, шановні глядачі. Сьогодні я принесла свої роботи, але не всі роботи тут мої. Є роботи у співавторстві. І зараз от можна вам представити роботу. Це вона там знизу стоїть. Ми її щойно дістали з печі, вона ще тепла. Це кераміка, тому присутня піч. Вона ще не відфотографована, не опублікована, і вперше ви можете побачити це зараз в нас в студії. Так, така презентація цієї роботи. Дуже дякуємо вам, що принесли, що ми можемо на неї зараз подивитися ближче. Так, сподіваюся, що дуже детально це все можна переглянути буде, якщо ви побачите її зблизька, а це вже буде, можливість буде обов'язково. Але зараз те, що ми бачимо в студії, ми можемо про неї поговорити і розпитати, що ж спонукало. Насправді це військова тематика, тут вже видно. Це не те, що військова. Це нашої сучасності тематика. Це такі рефлексії. Мистецтво, воно перероблює події сьогодення, сучасності. І так сталося, що сьогодні в нас на території є війна. І війна зачіпає не тільки військових, але й простих мирних жителів. І взагалі, відокремлювати, знаєте, військових і мирних, це не дуже зараз правильно. Зараз ми не можемо так, тому що ми всі в... Ми суспільство. Так, ми суспільство. І насправді в цієї роботи ще нема назви, вона в мене не сформулювалася. Ця робота про те, що ми є суспільство, і в нас зараз такі дуже непрості часи, і ми переживаємо їх всі разом. І тобто це не є обов'язок військових, так? Це обов'язок суспільства пережити це і вийти з війни потім, і не табуювати поранених, не табуювати людей, які пережили окупацію, катування і всі такі жахливі речі, про які ми просто читали в книжках, дивилися в фільмах. А ця жахлива реальність наступила зараз, вона в нас, і ми як суспільство маємо нормалізувати ці всі страждання, і щоб люди, які пережили це, вони були підтримані суспільством, і вони мали змогу потім жити після цього і не відчувати себе осторонь, знаєте, від просто життя людей, які просто географічно їм пощастило не потрапити в ці більш складні умови. Так? А насправді ми бачимо, що тут це фігура чоловіка. Так, чи це можна сказати? Чоловіка, видно, що це чоловік. Певно. Так. Рука в нього одна піднята, інша кисті немає. Немає, так. І очі зав'язані. Тобто, така страшна реальність. Це реальність. Ми не бачимо багато чого. Люди в полоні, людей катують, люди не знають, що буде далі. Багато страждань, багато людей вийде з того фізично нездоровими, психологічно нездоровими. І це так ніби в'язень, ніби військовий, ніби мирна людина. Це така сублімація реальності. Це перша робота з початку війни, яка є рефлексією на події, які відбуваються. Бо аби прийти до переосмислення цього, мені просто треба спочатку було почати працювати творчо. Це було не дуже легко. Перші місяці 2-3 я взагалі не могла нічого робити. У всіх різна нервова система, всі по-різному це сприймають. І мені знадобилося 3 місяці, аби щось почати робити, і ще пару місяців, аби
відрефлексувати на цю тему. Тобто, я думаю, що ще попереду багато роботи, осмислення, і такі роботи, вони важливі і для суспільства, ну, для мене особисто, як для людини, щоб пережити це, і аби люди могли це усвідомити. Тобто, ну, виразність художня, вона все ж таки потім допомагає людям. Тобто, перечитуючи якісь літературні твори, вірші, пісні дуже допомагають зараз так багатьом і напередку, і на мирних територіях, ну, відносно мирних територіях. От. Хотіла ще сказати, це не моя виключна робота, це спільна робота. В мене є співавтор, звати його Федір Мушманов. Він зараз не в студії, так сталося. От, але ми працюємо разом, і тобто я не можу сказати, що це виключно моя робота. Так, сумісна праця, дуже сильна робота вийшла у вас. Вона якраз в собі все охопила, от той і біль, страх, жах, ну, все можна побачити, тому і така, то трохи ми бачимо, яка скручена спина, тобто така постать, але голова все одно залишилася стояти рівно. Ми бачимо по усьому образу, що тут треба було стільки всього пережити і осмислити, щоб зробити таку роботу. Дуже сильно вийшло. Ну, я вважаю себе все-таки привілейованою в цьому суспільстві зараз, бо я маю змогу так працювати. От, і в нас є багато людей, які зараз воюють, які допомагають військовим, які реабілітовують військових, не тільки військових людей, які мирних, які це пережили, просто, ну, які допомагають евакуйовуватися. Тобто всі ці соціальні речі, ну, для мене це дуже важко. Тобто я просто бачу якусь людину, я починаю, там, мене вирубає, я не можу це, ну, мені важко. Я собі уявляю, скільки, як треба було ще над цим працювати, як це зробити, тобто, це ж, ну, це постійно переживання приходять? Ну, так, просто, ну, всі по-різному можуть брати на себе відповідальність, брати якісь на себе, ну, хтось в чомусь кращий, хтось в організації, хтось в логістиці, хтось є класним кухарем, хтось є класним кравцем, який, ну, просто люди шиють речі, люди допомагають, люди все роблять. Ну, для мене складно там спілкуватися з багатьма людьми, робити якісь такі речі, і я розумію, наскільки люди допомагають, ну, наше суспільство допомагає, щоб наша країна втрималась, все. Єдине, що я можу робити, це моя професія, це моє життя, я можу робити мистецтво. І, відповідно, мистецтво зараз має говорити про ці події, і воно має і зараз говорити, і в майбутньому, так? Бо це обов'язок нас всіх, як суспільство, пережити це, потім відрефлексувати, і, бо багато буде, ну, ми всі вже, знаєте, психічно травмовані, навіть якщо ти просто живеш під сирени, і в тебе все добре, в тебе є дім, в тебе є робота, все одно це впливає все. І нам потім, щоб усвідомити те, що відбувається, і те, що відбулося, це треба буде багато часу. Ну, тобто, і виходу на умовно нормальне життя. Ну так, звичайно. Наденька, а ось ці от скульптури, які тут голова, ну так, ми бачимо, так, голова і плечі. Так. Тут це теж про щось пережити. Це насправді мої експерименти. Ну, я скульптор за професією, але мені подобається створювати в такому медіа, як кераміка. І це доволі цікава техніка, матеріал, який дозволяє працювати в кольорі, так, більш виражено. Тобто, якщо бронзові металеві скульптури, вони мають певний кольор. Кольор, так, ну, так, умовно, ну, так, умовно. Там є різні способи, але це дуже обмежена палітра. Якщо це скульптура дерев'яна, вона теж має свої обмеження. Камінь, граніт має певні кольори. Ну, от просто такі є марки граніту, і він от такий. А мені подобається, як колір взаємодіє з формою. Бо, в принципі, ми ж як люди, як ми бачимо світ, ну,
коти мають забарвлення, правда? Собаки, коні, люди мають різний колір. І колір впливає на форму. І наразі я вивчаю колір, як він впливає на форму. От я принесла дві голови, це мої роботи. Це такі в тестовому режимі. Я дивлюся, як що впливає. Ну, мені просто цікаво, як це працює. Ну, таке незвичне поєднання, незвичне бачення всього цього, так, такі яскраві щоки. Там, ну, наприклад, так, цієї роботи, яку зараз ми бачимо, тобто це поєднання таких червоного, синього, ну, блакитного, білого кольору з чорним. І зверху ми бачимо такий от якийсь символічний такий, ну, я не знаю, тут можна символізувати багато чого, в кожного своя. Для того є мистецтвознавці, насправді, вони мають пояснювати, що художник там робив, що на нього вплинуло. Ну, Надінка, поки ви тут у нас є, і ви можете нам пояснити, то розкажіть, можливо, тут якась загадкова ідея в цих роботах? Ні. Ну, насправді, дуже класне таке бачення, бачення того, як може бути представленою людина. Я тут собі вже для себе зробила декілька таких. Так, ну, це тихенько я можу... Давайте, я послухаю, мені насправді цікаво, завжди, що люди говорять, бо я для себе відкриваю теж роботи з іншого боку, і це наштовхує мене на подальшу роботу, бо дуже важливо для усіх публічних, ну, умовно публічних, творчих людей, зворотній зв'язок. Ну, мені взагалі здається, що ось ця робота, наприклад, вона дуже така надихаюча. І тут оцей колір, і те, що тут є така чудова форма, насправді можна дивитися і милуватися такою постаттю, настільки витончено все зроблено, які тут плечі, який перехід, що тут є такі ключиці виразні. Ну, дуже така робота. От я не можу сказати, що вона, можливо, в когось і символізм викликає, так? А я просто дивуюсь, як можна було передати таку чудову форму. Вона ідеальна. І тут нічого більше додавати не треба. І ці поєднання такі кольорові, коли ми бачимо, що тут виблискує такий блакитний, там з трошки з зеленуватим відтінком, рожевим, ну такі намішані так, кольори, то ми можемо побачити ще і ідеальну форму, яка ще може переливатися за рахунок світла. Тобто ось таким чином ми бачимо цю роботу і можемо справді надихатися на щось інше. Ну фактично так. Це є підготовчі роботи до більш великих проєктів. Тобто, я вважаю, що треба масштабуватися, реалізовуватися і створювати для міста більше робіт і більшого масштабу. І це, по суті, такі підготовчі роботи. Знаєте, як художники, вони завжди збирають купу матеріалу, купу роблять ескізів, якихось додаткових робіт. І потім з цього, ну, щоб зробити якусь одну роботу, ти робиш до того, там 200 ескізів якихось там. І це напрацювання, які тобі дозволяють потім мати об'єкт, який все на своєму місці. Все, ну, не просто так. Так, звичайно. А от коли ми бачимо ось тут таке поєднання, знаєте, дуже трохи похоже на якісь такі от з цирку, так, якісь поєднання. Арлекін може там, чи може бути якийсь персонаж, в якого яскраві щоки, в якого десь перехід чорне з білим, ми теж часто бачимо таке, це може бути покрита шия, чи можуть бути якісь жабо, наприклад, так. І ми бачимо ще на голові там якусь, це умовно, це може бути капелюшок невеличкий, чи це можна поєднувати з чим завгодно, з мізками навіть, не знаю, ну в кого як. І дивитися, і це все аналізувати для себе і робити якісь висновки. Ну, то, я думаю, що то більше чоловіча голова, так? Я взагалі думала про те, що це жіноча голова, як робила, але всі сходяться на думці, що це чоловіча, то ми якось колективно дійшли, що це якийсь андрогінний об'єкт. Просто об'єкт, голова, яка в якихось ситуаціях може бути жіноча, може бути чоловіча, дивлячись, як ми пофарбуємо. Тобто для мене немає різниці, просто я вивчаю об'єкт. І це підготовча робота. Ясно, що вона окремо може виступати, так, може там десь стояти вдома, в якійсь кав'ярні, в якомусь там публічному просторі, так, це може бути скрізь, але, ну, для мене це такі роботи, коли я можу не думати про щось таке суперважке, а вивчати, як це, що де впливає, як до того ставитися, відноситися. Ну, бо ще, знаєте, кераміка – це доволі підступна техніка,
бо оці кольори, що ви бачите яскраві, вони насправді в сирому вигляді до випалу мають геть інший колір. І тому ти до кінця ніколи не знаєш, що в тебе вийде. І тобі треба робити багато-багато пробників таких, тестувати. Це вже за який раз вийшла ось ця робота? Ну, я до того зробила, ну, дуже багато пробників, я не знаю. Ну, вона ідеальна, я вам так скажу, більше тут нічого не треба. Вона така спокійна, ну, я маю на увазі, що і та, і інша, звичайно, це вже вдосконалені, завершені роботи. Ну, так, а просто розумієте, будь-яка робота, в принципі, це є результат того, що я займаюся мистецтвом вже, ну, більше 15 років. Звичайно. Тобто це 15 років досвіду, багато тестів, багато спроб, дуже багато помилок, більше, ніж можна собі уявити. І від цього цей пробнік, він насправді тому нормальний. Надь, мені дуже сподобалось таке поєднання винограду, лисиці і як вони між собою можуть триматися. Це насправді це робота Федора Бушманова, мого співавтора в деяких роботах, і це, ну, насправді робота за баснею «Лиса і виноград». От, і ще, ну, якщо ви продивитесь, то це модуль, є трикутник. Так, трикутник знизу і зверху. Та. Угу. Це є модульна така річ, яка може масштабуватися в велике панно. Ну, тобто, дуже гарно виглядає вона, так. І в таких класних вже закінчених фарбах, так, це полива, тут бачимо, так, зелений колір, бачимо яскравий оранжевий, який в лисиці, як і винограда, так? Ну, тобто, таке от дуже класне поєднання, і ще трикутниками це показано, так. Тобто, ну, така дуже, дуже добра мистецька робота. Надь, ми ще сьогодні... я принесла вам ховрашка. Ага, ховрашок, це хочеться поближче на нього подивитися. Можна я не знаю, як взяти у вас камери, можна брати в руки, в руки його краще візьму. Ага, він такий маленький. Клас. Дуже цікава робота. Вона незвична. Мало хто взагалі такі роботи виготовляє. Надь, що тут за ідея? Ну, це ховрашок. Ховрашок, звичайно. Це для компанії. Ну, просто, знаєте, іноді, ну, це ілюстрація просто маленька, але вона в кераміці. Дуже класна. Ну, така мила-мила. Знаєте, от коли хочеться подивитися на дитячі якісь малюнки, доробки, дивишся, наскільки діти можуть передати характер отакими маленькими простими лініями. Я колись хотіла бути дитячим ілюстратором дитячих книжок, тому в мене іноді є якісь такі маленькі ескізи, маленькі роботи, аби, ну, вони веселі, я собі їх роблю. Це для настрою. Так, це для настрою. Я собі там десь їх ставлю в квіти чи десь, і воно в мене стоїть і мене тішить зранку, коли я приходжу, знаєте, після громадського транспорту, втомлена, і воно мене зустрічає. А цей такий маленький класний ховрашок, тут він є. Наденька, я вам дуже дякую, що ви стільки всього принесли сьогодні до нашої студії. Ми поговорили і про біль сьогодні, і про радість, і про те, що може нас надихати. І, звісно ж, ми всі розуміємо, що життя, ну, воно таким є. А зараз тим більше ми переживаємо найяскравіші моменти того, що відбувається з нами, тому що ми всі єдні українці. Так склалося зараз, що ми таки побачили, що ми можемо бути разом, і це взагалі дуже велика сила. Я вам дуже дякую, що ви разом зробили цю роботу. Я впевнена, так, що вона повинна стояти десь, аби люди не забували ніколи, щоб ми це пережили, щоб ми це прийняли, що з нами сталося, і ніколи не повторювали тих жахів, які зараз відбуваються. Так. Тому будемо раді ще бачити вас у нашій студії, звісно ж, з новими роботами. Ну, а сьогодні ось такою була чудовою презентація від Надії Отряжої, яка вже зараз буде залишати нашу студію. Тож, раді були сьогоднішній зустрічі, а зустрінемося вже за декілька хвилин з вами.